Вітаю на каналі Ірини Пахомової. Ми продовжуємо серію відео, присвячених інструментам генеративного штучного інтелекту. Чергова серія, черговий сервіс, черговий інструмент. Це ще один сервіс генерації відео з, ну, з розмовляючою людиною в кадрі. Називається Creado AI. Тут цікавими є режими два, оці два верхні, Digital Human Video, відео і Token Photo. Що це таке? Давайте я увімкнулася. Любіть Україну, як сонце любить, як вітер, і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Для нас вона в світі єдина, одна, як очі її ніжно карі. Вона у зірках. І у вербах вона, і в кожному серця, у дарі. У квіті, в пташині, в кривеньких тинах. У пісні у кожній, у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах, і в стягі в бахряному шумі. Увімкнулось вам, так? Так. Це оцей перший варіант, коли ми обираємо з трьох моделей, що тут безкоштовні є. Це оці дві жінки. Ось раз. Ось варіант другий. І чоловік оцей. Вони будуть в кадрі. Далі, стосовно звуку. Звук можна писати текст, і він, як і завжди, буде озвучений або Поліною, або тим Остапом, чи як там його. Це варіант перший. До речі, тут не дуже добре це робиться. Ну, мабуть, найгірше керування наголосами стосовно Поліни, яке я бачив. Інший варіант, ми перемикаємось на ось того з вкладки текст драйви на аудіо драйви. І тут, на жаль, не можна прямо тут записати наш голос. Але можна десь окремо записати чи окремо згенерувати щось і підвантажити аудіофайл, озвучку, ну, скажімо, в Eleven Labs тому ж зробити озвучку, або власноруч записати щось, підвантажити файл, і воно все буде озвучувати. Це стосовно голосу. Далі стосовно презентації. Фони. Ну, по-перше, якщо ви вже звикли до редагування в якомусь іншому відеоредакторі, можна увімкнути зелений фон і все, що треба зробити в тому редакторі. Якщо ні, то все можна, ну, багато чого можна зробити тут. Перемикаємось на бекграунд. Тут є варіанти колір зображення та відео. Ну, колір – це не цікаво. Зображення більш цікаво можна. Ну, тут є якийсь вибір, можна завантажити будь-яке своє. Варіанти відео категорично не рекомендую. Тому що тут непогані вони, в принципі, є, але їх максимальна довжина, здається, 10 секунд. Тому якщо в нас тривалість аудіо доріжки буде більше, ніж 10 секунд, буде йти це відео, воно тут ніяк не зациклюється. Тобто воно якось іде, потім перестрибує на початок, знову йде, знову на початок, ну, таке. Тому це не рекомендую, але що тут зробити можна? Можна завантажити будь-яке своє відео. Ну, я тут взяв десь з Ютубу, ось воно не завантажено, те, що ми бачили. Це ми приберемо. Токен фото. Або є якісь
В них тут варіанти будь-які, можеш набрати. Або ось я завантажив фото. Виберемо її. Завантажив. Можливо, немає кредитів? Стосовно кредитів, вони дають лише 2 хвилини генерації на місяць на один аккаунт. В мене залишилось 63 кредити, тобто один кредит – 1 секунда, 63 секунди. Якийсь, ну, щось нам сьогодні не щастить, вибачте. О, перетягнувся. Можна завантажити своє фото. Можна, в принципі, поєднати, якщо все працює одне з іншим. Ну, 16.9, він один к одному десь тут. Приблизно поєднати одне з іншим, тобто якщо фото з прозорим фоном, можна накласти відео бекграунд, якщо працює, і воно буде розмовляти це фото. Ну, давайте ще останній раз. Тут пишемо текст або вибачте, аудіо. В мене з'явилась ідея. Зараз. Так, ось ця жіночка. Обираємо мову. Обираємо мову українська. Ну, вмикнула нам Поліну. Пишемо доброго. Що ж мене сьогодні таке? Пишемо доброго дня. Вітаю усіх. Не менше ніж 40 знаків треба. Да. Доброго дня, вітаю усіх. Намагаємось почути це, що воно згенерує. Чи згенерує? Не треба нічого перетягувати, треба просто клацнути. Це бачите екран? Бачу. Один раз клацнули, розтягнули. Помістили його на, ну, на низ. Шар. І все. І все. Вибачте. Так. Добре. Ось воно працює так. Зображення, відео. Ну, тут що є класним, що ми можемо завантажити будь-яке наше відео, і на фоні воно буде, ну, ці або фотографія. Або фотографія з прозорим фоном, тому що фотографія без прозорого фону, ну, не має такого великого сенсу. Ми або цю фотографію будемо лише. А якщо фотографію з прозорим фоном, можна фоном дати відео, то буде розмовляти на фоні відео цього. Ось. Я не бачила, що можна вставляти відео. Картинки в багатьох сервісах. Так, в багатьох. А тут є відео, причому, ну, я ще раз кажу, є їх відео, але вони дуже, вони класні, але дуже коротенькі. А можна взяти будь-яке власне відео. Ось так. Все, дякую. Але дивіться, ви кажете, що обмеження в часі, а відео трошки більше, ніж 2 хвилини. Воно буде все повністю транслюватися? Таймінг задається довжиною аудіодоріжки. Тобто, або ми наговорили якусь там хвилину, півтори-дві, або воно згенерувало хвилину, півтори-дві, і не більше 2
хвилин аудіо. Тобто воно його обріже по розміру звукової доріжки.